when you are ready, okay? Yeah, I'm ready. Знайомтесь, ця маленька принцеса Карина, їй 8, і вона не жалкує часу на вивчення англійської мови. Робить це регулярно ще з півторарічного віку. Я показувала картинку, говорила, що це, і дитина просто запам'ятовувала на слух. До 2 років у нас був словниковий запас близько 300 слів. Вона сама малесенька приходила з цією, у нас була така картонна коробка, вона з нею приходила і говорила: «Авай». Ну, тобто, давай будемо з тобою зараз повторювати наші слова. Мама, філолог за освітою і викладачка університету, розробила власну методику навчання для донечки. Жінка використовує метод візуалізації, тобто допомагає дівчинці запам'ятовувати іноземні слова через картинки. They usually wear blue uniforms. Вони часто одягають сині форму. Тепер учениця засвоює граматику і постійно підвищує рівень англійської. Їй допомагає мрія. Я більше всього люблю англійський, тому що я хочу відправитися в Діснейленд. А у Діснейленді дівчинка відразу знайде Мікі Мауса, свого улюбленого героя. I'm going to Mickey Mouse and say how are you and how old are you? Я розумію, що ми з нею як команда, і ми, коли там готуємо щось на кухні, чи коли ми щось там граємо з нею, ми намагаємося вкраплювати ці фрази. Так поступово вони рухаються за маминою програмою. Enjoy your meal. Thank you so much. Good job. Сім'я мешкає на 2 міста – Дніпро та Кам'янське. Навчається Карина і працює Юлія у Дніпрі. А тут у рідному Кам'янському ще одне захоплення дівчинки – спортивні танці. Town Kamensko. This is beautiful city and small city. There are very hard working and clever people. Карина – звичайна дівчинка зі звичайного міста, але її прагнення та наполегливість викликають захват. Для мене удача – це вивчити англійський. Все-таки мама з Яною спробувала. Мама, не смійся. Ми також віримо, що ця невеличка команда з мами і доньки обов'язково опанує англійську. І не її одну. І супердівчинка зустрінеться зі справжніми казковими героями. Одинадцятий канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.